глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія використовує ракетні обстріли для залякування українців, щоб вони натиснули на військово-політичне керівництво для ухвалення того, на чому наполягає Росія. Такий ракетний тероризм триватиме до останньої ракети, яка залишиться в РФ. На цей момент протистояти цьому тероризму Україна може, лише використовуючи практично всю стару техніку радянську, яка дісталася їй ще від СРСР. Про це в інтерв'ю ведучий Наталі Мосейчук для TSN.ua розповів полковник запасу, який перебував у полоні 2014 року. Колишній радник керівника Донецької ОДА Роман Світан. Реально, Російська Федерація використовує ракетний тероризм у режимі залякування українських громадян, щоб вони натиснули на військово-політичне керівництво України для ухвалення тих моментів, на яких наполягає РФ. Для того, щоб ті регіони, які вона зараз окупувала, залишилися за нею. Ну, далі денацифікація йде, все решта. Звісно, ракетний тероризм продовжуватиметься до останньої ракети, яка залишиться в РФ, сказав полковник запасу. На цей момент ми можемо протистояти цьому тероризму, лише використовуючи практично всю стару техніку радянську, яка нам дісталася ще від Радянського Союзу. Практично нічого нового, навіть модернізації літаків, нової авіоніки ми не проводили. Тому що нічого практично в нас немає, окрім того, що було із переданих засобів протиракетної протиповітряної оборони, то починаючи від ПЗРК, які отримали наші військові ще кілька місяців тому, це і «Стінгер», і «Старстрік», закінчуючи «Стормер» британськими, що зайшли нещодавно. Для того, щоб розуміти, що таке протиракетна оборона і як від ракети можна створити той купол, який зменшить кількість успішних ракетних атак, цей купол треба створювати з того, що в нас уже є, розповів Світан. На його думку, такий купол створити можливо, проте ніщо не може гарантувати цілковитого захисту від ракет. Зазначимо, Росія почала активно використовувати для удару зенітно-ракетні комплекси С-300. Це може означати те, що вона вичерпує запаси потужніших ракет. Зенітно-ракетними комплексами С-300 окупанти гатили по наземних цілях у Миколаївській та Херсонській областях. Використання ЗРК у такий спосіб є неефективним, про це повідомили в Американському інституті вивчення війни 10 липня. Використання зенітних ракет таким чином є неефективним, оскільки такі ракети несуть невелике корисне навантаження та оптимізовані для знищення несильних літаків у польоті, а не наземних цілей, мовиться в повідомленні. Використання С-300 для наземних ударів свідчить про те, що росіяни відчувають труднощі з захистом від української авіації та ракетних ударів у районі Південної Осі. Рішення використовувати ракети С-300 у цій ролі за цих обставин може свідчити про те, що у Росії закінчуються ракети класу «Земля-Земля», або що у неї не вистачає деталей, необхідних для систем наведення ракет повітря-повітря або систем зв'язку, пише інститут. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!